За минулу добу в Україні зафіксовано 2462 нових випадків коронавірусної хвороби. Станом на 14 вересня в державі 84043 активних хворих. Загалом лабораторно підтверджено 156797 випадків COVID-19. 56 нових випадків виявили протягом минулої доби у Запорізькій області. Найбільше – 24 у Запоріжжі. Всього станом на сьогодні в регіоні зареєстровано 2403 лабораторно підтверджених випадки коронавірусної хвороби. Останнім часом значно збільшилася кількість інфікованих з невідомим місцем інфікування, що свідчить про активізацію розповсюдження інфекції. Всього на 14 вересня не встановлено джерело інфекції по 1116 особам, 33 за добу. Одужало 1056 хворих, зареєстровано 33 летальних випадки. Продовжують лікуватись 1311 хворих, із яких 209 в стаціонарах, 1102 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів.